Екстремальна ситуація з Курахівської громади. Через близькість ворожих позицій вивозити людей доводиться під бомбами, дронами та навіть коли поблизу точаться стрілецькі бої. Це вже буденна, хоч і страшна робота екіпажу поліцейських «Білий Янгол». Про неї у наступному матеріалі. Кадри з Донеччини. Курахівська громада потерпає там від обстрілів росіян. Під ворожими ударами ціла низка населених пунктів. Місцеві жителі все частіше не витримують такого життя і намагаються виїхати. Ви самі їдете? Я сама їду. Ви мені телефон дасте, бо в мене палав телефон. Однозначно, так. Людей наодинці з бідою не залишає поліційний екіпаж «Білий Янгол». Правоохоронці кажуть, працювати доводиться в екстремальних умовах. І б'ють по Елінці. Що? Попри близькість ворожих позицій, за день вдається здійснити близько 5 рейсів. А отже, врятувати з-під бомб та дронів майже 20 людей, розповідають поліціянти. Дві родини з дітьми, четверо дітей та троє дорослих привезли до пункту переселенців, хлопці. Далі на броньованому транспорті дітей з критичної точки міста Курахово будуть вести на розселення дві родини з дітьми. Загалом у Курахівській громаді залишилося близько 4 тисяч місцевих жителів. Правоохоронці закликають людей подбати про своє життя і евакуюватися, доки це можливо. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».